Вже 6 років триває розслідування справи щодо умисного вбивства мукачівця Михайла Глеби. І днями на черговому засіданні в залі суду зібрались сторони потерпілої та обвинувачуваного. Щоб об'єктивно висвітлити інформацію про хід засідання, журналісти нашого телеканалу завчасно подали клопотання. Проте при його розгляді судді ухвалили рішення дозволити тільки аудіо- та фотофіксацію судового засідання. Як розповів адвокат потерпілої, засідання було присвячено вивченню доказів, які були подані медичним прокурором на доведення вини обвинувачуваного. В принципі, все засідання ми займалися виключенням дослідженням доказів, оскільки у нас в судовому засіданні встановлена стадія дослідження доказів. Практично в цьому засіданні дуже багато було проведено роботи, дослідили всі, практично всі докази, крім речових доказів, крім відеозаписів, ну, всі письмові докази, які були подані, фактично були досліджені судом. Поведінка одного з учасників судового процесу не сприяє швидкому розгляду справи, каже адвокат потерпілої. За його словами, ніякі рішення на даному судовому засіданні не приймалися. Поведінка одного із учасників судового процесу, захисника обвинуваченого, вона постійно, ну, я не можу сказати, що вона уособлюється як з правилами адвокатської етики, так і з нормами кримінально-процесуального закону, оскільки він постійно намагається дані докази коментувати з свого боку. Неодноразово головуюча йому робила певні зауваження щодо того, що захисник не трактуйте по-своєму докази. Плюс, коли моя довірителька намагається певними аргументами прокоментувати певні докази, він постійно її перебиває. Що зводить, що звело до останнього засідання? Поки ще зарано робити висновки судового засідання, каже адвокат. Я не можу сказати, що суд якось діє однобоко або не однобоко. Да, можливо, суд десь діє м'яко, але з урахуванням того, що у нас було скасовано 3 вироки суда Верховним судом і надані певні вказівки, суд не може діяти і не інакше, тому що постійно сторона захисту спекулює на даному моменті, що суд не надає їм слово. Суд не надає їм слово. Зараз в цьому судовому засіданні суд надає стільки можливості стороні захисту, що з одного боку здається, що суд іде однобоко і суд іде в сторону захисту. Але ми побачимо по ходу судового засідання, суд якраз діє зараз нейтрально. Так, да, можливо, мій довіритель сприймає це на емоційному фоні так, що на стороні захисту дають більше можливостей. Але і кримінально-процесуальний закон сам по собі, по своїй суті, надає більші права обвинуваченому, чим потерпілому. Потерпілих права досить звужені. Якщо обвинувачений має можливість заявляти певні клопотання, певні слідчі дії, сторона потерпілого кодекс це забороняє. Далі буде продовжено вивчення речових доказів та дослідження відеозаписів. Судді вникають в ці справи, судді хочуть розібратися, виконуючи всі вказівки, які давали суди вищих інстанцій, для того, щоб уникнути в подальшому будь-яких спекуляцій з сторони захисту, виконавши безпосередньо всі вказівки. З доказами всі сторони знайомі. Ми неодноразово докази досліджували, пояснення давали. Обвинувачений постійно змінює свої покази, постійно знаходить обставини, постійно перекручує дані факти. В кожному судовому засіданні має іншу версію. Суд аналізує дані всі питання і намагається усунути ці всі розбіжності безпосередньо. Згідно висновків засідання, обвинувачуваному продовжено строк утримання під вартою на 2 місяці. Наступне судове засідання відбудеться 7 листопада.